Збільшити відвідуваність у соцмережі за рахунок некрологів. В мерії хочуть, аби міська ритуальна служба публікувала на своїй сторінці повідомлення про померлих. До прикладу, публічних людей, котрі відійшли на той світ. На думку чиновників, по-перше, така інформація буде корисною для франківців, адже раптом хтось захоче долучитися до панахиди. А по-друге, дозволить збільшити популярність сторінки у соцмережі. Пам'ятаєш старі районні газети, районки? Що там було? Весілля і некролог. Це саме читабельні статті. Ти можеш повідомити, наприклад, коли панахіда, коли публічна особа. Ну, раз в тебе на тиждень точно хтось публічна така особа, ну, яку варто запросити. У міській ритуальній службі запевнили, що доручення влади виконають. Втім, застерігають, що така інформація може сподобатися не всім користувачам. Загалом цю тему вчергове підняли на оперативній нараді міського голови, аби перевірити, як структурні підрозділи міськвиконкому та комунальні підприємства опановують новітні технології. Нагадаємо, міська влада зобов'язала їх створювати сайти та сторінки у соцмережах ще торік. Та за словами посадовців, дехто досі пасе задніх. Зокрема, за муніципальною дорожньою компанією слідкують лише більше сотні користувачів. Така ж ситуація і в управління капітального будівництва. Мало того, комунальникам і чиновникам дали на горіхи за те, що не публікують в інтернеті звіти своїх програм, а також не висвітлюють інформацію про вільні вакансії. Постійно вона актуальна є робота з вакансіями на комунальних підприємствах. Дивуюсь, що на сторінках комунальних підприємств цієї інформації в більшості відсутня, чому або не поновлюється. Я би дуже просив керівників комунальних підприємств звернути на це. Все ж таки є вакансії, це є проблема, їх треба висвітлювати. Відповідно, і подавати. В мерії пригрозили, що за недостатнє висвітлення діяльності у соцмережах і на сайтах даватимуть чиновникам догани. Управління, департаменти та комунальні підприємства, за якими слідкують близько сотні користувачів, мають збільшити цю цифру до 1000. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.